знову застерігають громадян своєї країни від відвідування Росії. Це вже друге попередження в цьому місяці. Про це повідомляється на сторінці дипустанови. Вказується, що застереження пов'язане з терактом у Підмосков'ї. Посольство відомо про повідомлення про терористичний інцидент, який стався в Крокус Сіті-Холі в Красногорську під Москвою. У цей час громадянам Сполучених Штатів Америки не рекомендують їздити до Росії. Йдеться в повідомленні. Нагадаю, на початку березня посольство Сполучених Штатів Америки попередило громадян своєї країни, які перебувають на території Росії, уникати великих скупчень людей у ці дні так званих виборів президента РФ. Зокрема, американцям рекомендували не відвідувати будь-які публічні заходи в Москві. На сайті МЗС Британії тими днями також з'явилося аналогічне повідомлення про можливу загрозу терактів у РФ. Все абсолютно передбачувано, сумнівів не було. Путін одразу кинувся шукати український слід у теракті в Крокус-Холі. Президент України Володимир Зеленський прокоментував спроби Москви закинути підозри Україні в організації теракту у Підмосков'ї. Методика Путіна і його режиму незмінна, нагадує Зеленський. Те, що сталося в Москві, очевидно, і Путін просто намагаються звалити на когось іншого. У них завжди однакові методи. Це вже було. І підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи. І завжди вони звинувачують інших, зауважує український гарант. Вони сюди, на українську землю, нагнали сотні тисяч терористів своїх, воюють проти нас, і їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни. Вчора ще все це сталося, і ця нікчема абсолютно Путін, замість того, щоб займати своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачено. Друзі, і просто зараз повітряна тривога знову охопила всю Україну. Червона мапа. Росія здійняла у повітряний простір 4 винищувачі. Повідомляє про це, зокрема, і очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він пише про те, що ворог здійняв у небо 4 Міги-31К. Моніторингові пабліки повідомляють про те, що на Львівщині чутно вибухи. Повідомляють інші моніторингові канали про те, що ворог запускає кинжали і застосовує їх, і летять вони саме на Львівщину. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Будь ласка, проходьте в найближчі укриття, бережіть себе, своїх близьких. Віримо в роботу наших сил, наших повітряних сил Збройних сил України. Ми з вами будемо відстежувати зараз безпекову ситуацію в країні. І, будь ласка, бережіть себе, рухаємося далі. Ось так, терористи не припиняють просто своїх терористичних атак на мирне населення України. Вся карта, нагадаю, червона, бачите на своїх екранах. Будемо повертатися до цієї теми. Сага закінчилася. Байден підписав законопроєкт про фінансування уряду на суму 1,2 трильйона доларів. Це дозволило уникнути шатдауну. Президент США Джо Байден підписав прийнятий Конгресом пакет видатків на суму 1,2 трильйона доларів, який забезпечить фінансування уряду до 1 жовтня. Майже у середині фінансового року підпис президента завершує багатомісячну сагу Конгресу, який намагався ухвалити постійну бюджетну постанову, а натомість ухвалював лише тимчасові міри, що ледь не призвело до закриття уряду, пише CNBC. Двопартійний законопроєкт про фінансування дозволяє уряду працювати, інвестувати в американський народ і зміцнювати нашу економіку та національну безпеку. Цей документ є компромісним, отже, жодна зі сторін не отримала всього, чого хотіла, сказав Байден. Договір про бюджет був укладений якраз перед тим, як опівночі в п'ятницю закінчився дедлайн для одержання ухвалення рішення. Це було типово в цьому фінансовому році, коли 11-годинні суперечки зривали майже завершені угоди. Цей трильйонний пакет із 6 законопроєктів спрямований на відомства, які займаються обороною, фінансовими послугами, внутрішньою безпекою, охороною здоров'я та соціальними послугами. Раніше в березні Конгрес схвалив 459 мільярдів доларів на перші 6 законопроєктів про бюджетні видатки, які стосувалися менш політизованих відомств і про які легше було домовитися.